Якщо свобода, то нас і 100% навколо Верховної Ради України нині болгарками та автогенами знищували символ диктатури епохи Януковича – скандально відому металеву огорожу. У поті чола 4 години працювали пліч-опліч члени самооборони Майдану та комунальники. Тепер просто біля парламентського ганку українці гуляють цілими родинами. Натомість у Криму біля Ради міністрів автономії сьогодні було не до прогулянок. Крим вирує. Яка ситуація просто зараз у Сімферополі та Севастополі матиме можливість побачити наживо вже у найближчі хвилини. Я вітаю вас, це наші новини на 2+2. В облозі. Раду міністрів у Сімферополі від проросійського впливу боронили 1,5 тисячі кримських татар. Беркут. Історія. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів. Інша філософія, інші завдання. Очільник правоохоронного міністерства Беркутів розпустив захисників спеціального призначення, проанонсував. Бойова тривога. Верховний російського війська зненацька зажадав влучність бомбометання перевірити на незнайомих полігонах. Кажуть, один чоловік помер, та більше як десяток постраждали через сьогоднішні запеклі сутички під стінами парламенту Криму. На мітинг там зібрались кримські татари, євромайданівці, місцеві та прихильники проросійських настроїв. Усі водночас, усі в одному місці. Люди очікували сесії Верховної Ради Криму, яка начебто збиралась розглядати питання про відділення півострова від державного утворення Україна. Яка зараз ситуація у середмісті Сімферополя? Чи вщухли пристрасті? Наталя Сафіханова просто не може не знати. Крим на прямому зв'язку вже має бути. Наталю, добрий вечір. То, власне, що ви бачите довкола себе? Сподіваюсь, що російського десанту ще там не було. Вітаю, Сашо. Кримські татари з площі розійшлися, проте проросійські активісти туди повернулися. Кількасот людей, як повідомляють ЗМІ, багато з них на підпитку, скандують під парламентом референдум. Близько сотні правоохоронців охороняють будівлю Верховної Ради Криму. Мітингувальники вимагають зустрічі з її очільником. Мітингували сьогодні і в Севастополі. Кількасот людей вийшли на підтримку обраного на мітингу нового керівника міста, громадянина Росії Чалого. Мітингувальники вимагали приєднати Севастополь до Росії. На в'їздах в місто з'явилися блокпости, а в центрі – БТР. У місті формують загони ополчення, ополченцям обіцяють платити з бюджету міста. І сьогодні ж керманич Севастополя підписав наказ про формування спеціального загону міліції «Беркут». Тож ситуація на півострові залишається вкрай напруженою. Люди дезінформовані та налякані, адже їм дуже довго розповідали про екстремістів, які прямують до Криму, які збираються тут захоплювати адмінбудівлі та владу. Лідери проросійських організацій та навіть можновладці закликали людей мобілізуватися. На цій хвилі голову підняли сепаратисти. Градусу додає постійна інформація, яка з'являється в інтернеті про пересування російських військових півостровом. Вчора, наприклад, з'явилося повідомлення, що російські кораблі Чорноморського флоту доправили в Севастополь 11 тисяч десантників. Проте джерело, наближене до Чорноморського флоту, нам цю інформацію спростувало. Тож говорити про спокій на півострові, на жаль, поки що зарано. Сашо? Ще невеличке запитання. От про Януковича щось кажуть, щось чути? Він чи в Криму, чи вже втік звідти? Цю інформацію постійно обговорюють у Криму. От просто буквально кілька хвилин тому я почула таке, що зараз він перебуває десь в Севастополі, чи то у колишній міністр оборони його переховує, чи то на аеродромі Бельбек. Ну, така інформація з'являється постійно. Перевірити її, на жаль, майже немає можливості. Тож, де Янукович, не знаю. Дуже дякую, Наталю. Дуже дякую за вашу відповідь. Наталя Сафіханова щойно була на прямому зв'язку із Сімферополя. Там весь день виривали пристрасті кримські татари, євромайданівці, проросійські люди. Всі очікували рішення сесії Кримської ради міністрів, але сесії так і не відбулось.
Буде готов. Під кримським парламентом люди збираються від ранку. Кримські татари та місцеві майданівці поруч і прихильники проросійських сил. Між опонентами кілька кордонів міліції. У якийсь момент у натовпі з'являються невідомі. Вони починають провокувати обидва табори, вимагаючи прибрати прапори і російські, і українські. Мітингувальники з обох таборів чекають на рішення парламенту про відділення від України. Одні це підтримують, інші проти. Ми ставимо права Криму і кримських людей. Ми не хочемо тут київського безпреділу. Я проти українського язика. Я виріс на російському язикі і хочу слухати його везде і бачити на знаках, на дорожніх. Судах за те, що Крим був в Україні, і все. Я і зрадівся. Як ви можете бути Росії? До спокою та миру закликають голова Меджлісу і парламентарі. Останні переконані, народ підбурюють ставленики Януковича, які не хочуть позбуватися влади. Дорогі кримчані, ще раз, ніхто не збирається в місто Макіївських завозити львовських і не київських. Кримська влада буде состояти тільки із кримчан. Константинов і президіум повинні об'явити, что ни сегодня, ни в какие другие дни не будет сессии, на которых будет рассматриваться вопрос, связанный с статусом Крыма. Проросійські лідери запевняють, це питання на сесії не стоїть. У нас абсолютно нормальные мирные намерения. И не собираемся провоцировать никакую конфликтную ситуацию. Нас интересует мирный Крым. И вопросов отделения на сессии рассматриваться никаких не планировалось. Але за кілька годин мирний мітинг переростає в агресивний протест. Люди налаштовані рішуче, готові навіть до штурму кримського парламенту. Надо референдум, а не кожен вот это своє. За Крим переживає. За дітей своїх переживає, за внука переживає, який на українському язикі не може говорити, а говорить на російському язикі. В натовпі постійно виникають сутички, що переростають у бійки. В ход ідуть кулаки, палки та газові балончики. Є перші постраждалі. Коли вони почали прориватися, почали бити кулаками, палками, немножко попали. Люди вже почали штурм, а лише оголошення про те, що сесії не буде, стримало від погрому. Щоб не вмішувались інші країни. Особенно Россия. Вы же видели, в первую очередь, она нагнетает здесь эту обстановку. Здесь нет такой нации какой-нибудь. Особливий, щоб всі мирно жили. У сьогоднішніх сутичках, за даними Мінохорони здоров'я, постраждали більше десятка людей. У них забої та переломи. Один помер від серцевого нападу. Вікторія Аврель, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2. Бути готовими до влучного бомбометання на незнайомих полігонах. Таке завдання поставив перед командирами та особовим складом Західного та Центрального військових округів Збройних сил Росії тамтешній Верховний Головнокомандувач Путін. Міністр оборони Шойгу, свою чергу, нині, близько 14-ї години, віддав розпорядження підняти відповідні гарнізони по тривозі. Стосується це загонів та батальйонів повітряно-космічної оборони, повітряно-десантних військ, далекої та військово-транспортної авіації. Офіційно увесь галас, аби перевірити здатність військ до дій при вирішенні кризових ситуацій, що становлять загрозу військовій безпеці країни, а також антитерористичного, санітарно-епідеміологічного та техногенного характеру. З іншого боку, ідея раптової перевірки, стверджують джерела у Кремлі, виникла у Путіна одразу після засідання РНБО, де обговорювалась ситуація в Україні. Чи пов'язане бряцання російською зброєю неподалік від українського кордону і з навіть гіпотетичною можливістю застосування російських військ у Криму? Є можливість запитати Маргариту Ситник, вона просто вже повинна чути київську студію у Москві. Рито, привіт. То, власне, ти там ближче до Красної площі. Яке в тебе враження? Це просто внутрішня історія російська, психологічна атака або, можливо, слід правда готуватися до вторгнення на територію України з боку Росії? Олександре, ну тут у Москві переконують, що цей наказ означає просто, що центральні та західні округи військові проводять навчання, що саме таке завдання Путін ставив перед міністром оборони Сергієм Шойгу. Перевіряють боєздатність армії у кризових ситуаціях. І Шойгу переконує, що це жодним чином не пов'язано з Україною, і такі навчання відбуваються і на інших російських кордонах. Щодо цих навчань, то вони відбуватимуться у два етапи. 26 та 27 лютого війська в повній боєготовності розгорнуть на військових та морських полігонах. А потім до 3 березня триватиме оперативно-тактичне навчання за участі Північного та Балтійського флотів та авіації. Усі війська мають повернутися до пунктів постійної дислокації до 7 березня. Верховним головнокомандуючим поставлена задача перевірки способності військ до дій при вирішенні кризових ситуацій.
представляющих угрозу военной безопасности страны, а также антитеррористического и санитарно-эпидемиологического и техногенного характера. Центральний військовий округ Росії, про який йдеться, не має кордонів з Україною, натомість західний межує зі східними областями. Варто наголосити, що практику таких раптових перевірок Путін вів ще минулого року. За цей час відбулося вже 6 перевірок боєготовності армії. Зокрема, одна з них – це великомасштабні навчання в Чорному морі. Торік Путін, серед ночі розбудивши його, наказав розгорнути навчання Чорноморського флоту. Деякі російські військові експерти вважають, що ці навчання таки найпевніше викликані подіями в Україні, але навряд чи стоїть завдання йти на Україну військами. Про те, що силове втручання неможливо, говорила сьогодні і спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. Вона відкидає такий сценарій, а також вважає, що зарано, крім того, говорити про спрощення системи видачі російських паспортів українцям. Цей закон не своєчасний. Потрібно уважно його аналізувати, думати, не поспішати. Ми не даємо жодної підстави для сепаратистських настроїв. Ми зацікавлені в тому, щоб зберегти державність України, нашого найближчого сусіда, великої європейської країни. Крім того, і Матвієнко, і всі фракції Думи зійшлися на тому, що нову українську владу не можна вважати легітимною. Для них Янукович є законним президентом. І що Росія має терміново реагувати, але як саме, рецептів не лунало. Олександра. Маргарита, дуже дякую тобі. Маргарита Ситник щойно була на прямому зв'язку із Москви і каже, що там грають мускулами, бряцують зброєю, але опосередковано, можливо, це і стосується України, але до військової операції все ж таки річ, скоріш за все, не дійде. Раптом вони таки наважаться, я маю на увазі сусіди, за допомогою свого війська на власний манер порядок облаштовувати на українській території, то треба визнати, що сили російської Криму вже зібрали немало. Чорноморський флот РФ стоїть на правах оренди у бухтах, нагадаю, до 2042 року, і мірятися кількістю зброї з росіянами не доводиться. У межах України дислокується близько 300 сусідських кораблів, з них 43 бойові. А тепер увага, на вітчизняному військово-морському озброєнні лише 61 корабель, а бойових взагалі вдвічі менше, лише 24. До слова, і робочих рук в Україні менше аж на 10 тисяч. Особовий склад російського флоту нині налічує близько 25 тисяч військовослужбовців, українських вояків у Криму лише 15 тисяч. Світові експерти і до теперішнього загострення неодноразово заявляли, що дислокація та чисельність російського флоту у Криму може загрожувати національній безпеці України, а нині і поготів. Як реагує Європа на загострення територіального питання в Криму та чи готові європейські інституції у разі чого стати на захист України від іноземної військової навали? Ростислав Котин, можливо, знає відповіді. Мій колега із Брюсселя на прямому зв'язку із київською студією новин 2+2. Ростиславе, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, чи Європа буде стояти осторонь, або, можливо, вже готова, існує план якось діяти, застерігати Російську Федерацію від можливого вторгнення на територію України? Ну, з Брюсселя лунають постійно заяви про повагу до територіальної цілісності України. Нагадаю, що сьогодні і завтра збирається Північно-Атлантична Рада на рівні міністрів оборони 28 країн-членів НАТО і 22 партнерів, включно з Україною. Генсек НАТО Андерс Фог Расмусен вітав припинення насильства в Україні і закликав до поваги територіальній цілісності України. Він також, я нагадаю, закликав до того, щоб Збройні сили України стояли осторонь цього політичного конфлікту, який був в Києві. Так це і сталося, Збройні сили України не втручалися. Сьогодні також пролунала заява про те, що НАТО є другом України і українського народу. Це дуже важливо почути під час цього загострення щодо питання щодо територіальної цілісності України. Послухаємо заяву Генсека Альянсу. На тлі руху України вперед широкий політичний діалог, який поважає демократичні цінності, є ключем. І НАТО поважає суверенний вибір українського народу. НАТО є щирим другом України. Ми надалі готові допомагати Україні в демократичних реформах. Щодо членства в НАТО, то Україна має сама вирішувати. Але мені здається, що є більш нагальні зараз пріоритети у нової влади. Ми готові продовжувати нашу співпрацю з Україною. Відтак, членство України в НАТО не на порядку дня нової української влади, про що сказав генсек Расмусен. Завтра тут у Брюсселі буде засідати комісія «Україна-НАТО». Україну представлятиме перший заступник міністра оборони Олександр Олійник.
Україна, нагадаю, є єдиним не членом НАТО, який бере участь в усіх операціях Альянсу без винятку. Зокрема, в Афганістані є лікарі, штабісти і розмінувальники. Гетьман Сагайдачний щойно завершив своє перебування біля Сомалі, де брав участь в антипіратській операції Альянсу. Також корвет «Тернопіль» восени брав участь в операції «Активні зусилля у Середземному морі». І минулого року Україна збільшила у 1,5 рази свій контингент миротворчий у Косово. Це також операція НАТО. Також, це маловідомий факт, минулого року була встановлена пряма гаряча лінія між начальником Генштабу Збройних сил України і командувачем військового комітету НАТО. Тобто під час кризових ситуацій, таких як нині в Крим чи раніше Тузла, наприклад, тепер вже українські військові знають, кому дзвонити на цю гарячу лінію, і НАТО може втрутитись. Олександре. Ростислава, дуже дякую вам за вичерпну інформацію. Ростислав Хотин щойно був на прямому зв'язку із Брюсселя, каже, що у Європі дуже ретельно спостерігають за розвитком події і стверджує, що навіть є пряма телефонна лінія, є куди дзвонити у разі чого. Беркут поховали юридично та підземелля скарбів відшукали за 20 кілометрів від столиці. Це новини на 2+2 і ми продовжуємо випуск. Портфелі, посади, кандидати. На Майдані Незалежності готуються почути і схвалити, або, можливо, забракувати склад уряду національної довіри. Джерело наповнення державної скарбниці. Його превосходительству, президенту України, Віктору Федоровичу Януковичу. У підвалах Межигір'я самооборонці Майдану відшукали скарбів на мільйони доларів. Офіційно підозрювані шестеро найвищих нещодавнього поваленого режиму. Генпрокуратура оголосила Януковича найстаршого, Клюєва Андрія, Пшонку, Захарченка, Якименка та Шуляка, останній був командувачем внутрішніх військ, підозрюваними в умисному вбивстві та порушила відповідне кримінальне провадження за фактами організації вчинення умисних вбивств під час проведення масових заходів на Майдані Незалежності в Києві в період із листопада 2013 по лютий 2014 року. Відповідно, всадити кожного у разі успішно проведеного судового процесу можна буде аж на довічно. Але треба ще до того цих шістьох упіймати. Янукович, є інформація, вже не в Україні. Таку версію висунули кілька інтернет-видань. Тим часом, колишнього очільника України оголосили вже й у міжнародний рош. Чи буде нині шинно на Майдані? Підстави, кажуть активісти, є. Уряд народної довіри просто зі сцени Євромайдану мають представити буквально за лічені хвилини. Але за лаштунками лунають і доволі голосно чутки про те, що нічого, власне, не змінилося. Посади, крісла, портфелі розпилили у відповідності до обсягів та об'ємів потенційно можливих грошових та вигідних потоків. Сергій Швець зараз біля євромайданівської сцени і спостерігає за процесом на власні очі. Сергію, привіт! То скажи, будь ласка, що ти бачиш і головне, що відчуваєш? Чи буде нині шинно на Майдані? Бо кажуть, що посади вже розпилили, а євромайданівці, активісти, не надто задоволені таким розподілом. Ну, можливо, все, можливо, і здійметься, якщо щось не сподобається. Майдан – це живий організм. Однак зараз тут немає жодної тривожності щодо цього. Тут, ну, насправді, спокійно. Тисячі людей у ці хвилини на Майдані. Жалоба за всіма загиблими. Покладають квіти і встановлюють свічки. Тут мало кому відомо про пропоновані кандидатури в уряд від Майдану. Інформація у людей рвана і неповна. Втім, вони вказують окремі конкретні прізвища і головну вимогу повстанців. Пряма мова з Майдану. Я з медичного університету, і тому мені дуже близька ця тема. Міністром охорони здоров'я має зробити Ольгу Богомолець. І, в принципі, ми всі за, бо це людина, яка дуже близько з цим стикалася. Ну, це лікар. На даний момент Майдан не хоче бачити бувших політиків, яких ми вже всіх дуже добре знаємо. Навіть ті, які, можливо, деяким людям війшли в довіру. Народ хоче нової влади, повністю нової влади, активних учасників, справжніх активних учасників Майдану. Власне, зараз, в ці хвилини, в центр столиці підтягуються, збираються дуже багато людей. Їх, очевидно, стає дедалі більше. І з хвилини на хвилину ось з цієї сцени пролунають прізвища кандидатур, запропонують Майдану кандидатури від безпосередніх учасників протесту, кандидатури в уряд. Побачимо, що буде далі. Ми залишаємося на місці подій. Студія. Сергію, дякую тобі. Сергій Швець щойно був на прямому зв'язку з Майдану Незалежності. Там буквально за лічені хвилини мають презентувати Євромайдану склад уряду народної довіри.
Підозрювані у викраденні активістів Ігоря Луценка та Юрія Вербицького знайдені і затримані головним слідчим управлінням МВС. Про це відзвітував тимчасовий виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Нагадаю, активістів невідомі викрали з Олександрівської лікарні столиці 21 січня. За словами Луценка, їх тримали в невідомому гаражі і катували. Вербицький побоїв не витримав. Його тіло за добу знайшли у лісі на Київщині. Луценко вижив. Напередодні новий генпрокурор Олег Махніцький заявляв, що до цього викрадення і вбивства причетні двоє чиновників Міністерства внутрішніх справ України. Головний виконавець задержаний. Ключовий тут чоловік, раніше судимий, 76-го року народження, в прошлом майстер спорту, рецидивіст, по суті. І робив, безусловно, це не самостійно, а політичним руководством і правоохоронним руководством прошлої влади. Беркуте, прощавай. Очільник МВС Аваков підписав наказ про ліквідацію спецпідрозділу, бійці якого впродовж 3 місяців вбили, стріляли та відверто знущалися з євромайданівців по всій Україні. Натомість створять новий спецзагін, але, запевняє Аваков, з геть іншою філософією існування та завданням найпершим виключно захисту громадян. Велика перемога Євромайдану. Беркут не просто відступив, він зник. Більше Україна не побачить цього хижого птаха на міліцейському шевроні. Бійці самооборони переконують, саме Беркут вирізнявся серед усіх спецпідрозділів своєю жорстокістю та підступністю. Василь з 32-ї гуцульської сотні показує свій щит. Якби не він, було б у дядькові Василеві багато дірок від беркутівських куль. Бачите, це мисливська картеч, це є 12-го калібру, дев'ятка, тих іде нормально 8 штук, уйде в заряд. Це ще не було. А коли їм дозволили вже от мисливську, ну, вогнепальну зброю, то вони клали, ставили від підщепника, що забороняється навіть на звіра полювати. Бійці самооборони гірко зітхають. Під час перших сутичок з Беркутом їх євромайданівців розганяли за лічені хвилини. Потім потроху вчилися у самого Беркуту, як шикуватися, як тримати стрій і як відбиватися. Трошки підказували, вже хоч чуть-чуть вчилися, так як групіруватися, один одного прикривати, захищати. Отак щось по чуть-чуть вже досвід отримали всі багато. Зараз на Майдані Незалежності від Беркуту залишилися тільки рештки одягу. Коли беркутівця ловили, з нього насамперед знімали амуніцію, відбирали щит, кажуть бійці самооборони. То є трофеї, то є нарукавники, от, на локотники, то є наколінники. Ну, а то є от, їхні теж. Весь в трофеях. Новопризначений очільник МВС своїм наказом ліквідовує спецпідрозділ «Беркут». Усі його бійці найближчим часом пройдуть перевірку. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів «Беркут» з метою прийняття рішення щодо подальшого їх проходження служби в органах внутрішніх справ. Деяких перетестувати не вдасться, вони втекли зі своїх частин, кажуть, дехто навіть зі зброєю. Таких обіцяють ловити і судити. Кати повинні відповідати за свої вчинки. Олександр Загородний, Євген Шульга, новини 2+2. Акцію толерантності влаштували львів'яни, щоб припинити спекуляції на мовній темі. Зокрема, вони вважають дочасним скасування мовного закону Колісніченка-Ківалова, яке здійняло хвилю обурення. У Львові впевнені, сам по собі закон ганебний, але його скасування було зовсім не на часі. Усе місто Леве на знак протесту проти необдуманих політичних рішень сьогодні говорило російською. На сході України ту ідею підхопили, і Донецьк відповів українською. Львів відкритий для світу, так звучить гасло нашого міста. Тут завжди багато туристів, тому львів'яни навіть не звертають увагу на людей, які говорять іншими мовами, зокрема російською. Львівська радіостанція сьогодні заговорила російською. У День толерантності діджеї Андрій та Володя мали намір провести прямий радіоміст із однією FM-станцій Криму, Донецька чи Харкова. Утім, з 10 не погодилась жодна. Я одна з радіостанцій назвала, коли я дзвонив, бандерівцем. От я хочу бандерівську ідею продвигати на юго-восток України. Це не так. Во Львові маса людей общається на русском. Їх ніхто за це не б'є, не вбиває. Ночі ми не їдимо младенцем і не п'ємо кров. Ми нормальні люди. В Українському католицькому університеті пари сьогодні проводять російською. Заговорив нею і міський голова Львова. Без проблем. Могу говорити по-русски. А судді хто? За древностью и лет к свободной жизни их вражда непримиримо.
все черпают из забытых газет времен Очаковских и покорения Крыма и так дальше. Мер Луганська щиро вдячний львів'янам за жест толерантності і об'єднання. У відповідь обіцяє невдовзі три луганські телеканали вийдуть в ефір українською. Я не боюсь української мови, повірте, перейти не сложно, но ви поймите правильно. Ну не можна підігрувати такі речі. Понимаете? Це должно бути не ради революції или чего-то, а должно бути йти від душі. Ніхто не чекав, що в Донецьку ініціативу Львова підтримає секретар міськради Сергій Богачов. Цей політик відомий своїми різкими заявами на адресу Західної України. У соцмережах він відповів мерові Львова, що сьогодні спілкуватиметься виключно українською. Щоправда, визнає, говорити вільно українською йому складно. Мовне питання дуже тонке, і треба до нього підходити не авантюристично. Це еволюційне питання. Журналіст швейцарської газети, якого ми зустріли в Донецьку, взагалі каже, в його країні три державні мови. І якщо хтось когось не розуміє, всі переходять на четверту – англійську. Найважливіше, щоб люди розуміли одне одного, а якою мовою – це не так важливо. Сьогодні українці довели, що для них мовне питання не головне. Тим часом пересічені донеччани і львів'яни МТСН запевнили – мовної проблеми не відчувають, бо добре розуміють і українську, і російську. Наталка Волосецька, Костянтин Павлов, Олена Черняєва. Новини 2+2. Державні борги, які тепер, каже новопризначений голова Національного банку України, становлять більше як 73 мільярди доларів, принаймні їх частину, можна буде погасити, використавши статки та скарби сім'ї. Колишній радник Кабміну з економічних питань Андерс Аслан заявив нині, що у грошовому вимірі Янукович та його сини володіють 12 мільярдами доларів. Лише у підвалах Межигір'я, переконалась Наталя Набокова, Янукович, коли тікав, поспіхом залишив мистецьких та культурних скарбів вартістю не 1 мільйон американських грошей. Раритетні видання зберігаються ось в цьому гаражі Віктора Януковича серед дерев'яних скринь та купи запакованих речей. У колекції є навіть книга, яка могла б зберігатися у Межигірській обителі. Унікальні примірники валялись на підлозі, гублячись біля статуй з цінниками в 250 000 євро. Поруч живописні ікони, одна з яких – подарунок Володимира Литвина. Його превосходительству, президенту України, Віктору Федоровичу Януковичу. Загалом тут відшукались три десятки книг, коштовність яких ні в кого не викликає сумнівів. Вони зберігалися в таких чемоданах, чи зберігалися, чи готувалися до переміщення. Кожна має особливо цупкий папір, філігранні водяні знаки та специфічні старовинні візерунки. Це московська біблія, тут київська біблія 1774 року. Ось рукописна книга, досить цінна. Ймовірно, 16-те сторіччя цінується високо, тому що це в єдиному екземплярі. Нарешті перша українська книга «Апостол» львівського друку 1574 року. Вже в 17 столітті за неї віддавали 270 зимових черевиків. В наші дні аукціон Сотбіс продав примірник «Апостола» за вірш як 200 тисяч євро. Можу припустити, що таку ціну можна за книгу заплатити. Для нас вона має вагому музейну культуру. Історичну цінність. Це безперечно. Це книга, з якої почалося офіційне друкарство на Україні. До цього гаража книга пройшла тернистий шлях. Спочатку належала церковнику, перетинала білоруський кордон. І увага, саме Міністерство доходів та зборів подарувало фоліант Януковичу. Незрозуміло походження книги Інокентія Гізеля «Мінеє» 17 століття. Свою бібліотеку історик заповів колись Межигірському монастирю, на місці якого, власне, і облаштував своє лігво головний регіонал і книголюб країни. Ну, справді, дуже цінна пам'ятка. Нині всі фоліанти описані і передаються музеї книги та друкарства України. Інші гаражні цінності опечатали. Наприклад, цього джипа малюка вагою 11 тонн за 3,5 мільйони доларів. Наталя Набокова, Галина Гран, новини 2+2. І це лише скарби одного Януковича. А ще ж ми вже бачили хатинку та розкоші Пшонки, маєточки Клюєва, Захарченка і так далі, так далі, так далі. Одним словом, була би воля. А чим наповнити державну скарбницю, знайдеться. Тоді маємо попрощатися. Україна вільна, Україна єдина. Такою вона буде і далі. Зустрінемось за добу. Розповісти, впевнений, буде про що. Бережіть себе.